Друзі, всім привіт! Продовжимо грати на карті Горбані. І це от. Ви підписуєтесь, пальці вгору. Дзвіночка натискайте обов'язково. Де це я? Я вже згубився. А, наш там хетезік. Так і далі їздить. Зараз розкажу вам все по суті. Що там як. А що там як? Ну, я купив бусика. Незамазаного чуть, нічого. Так, грошей в нас багато. Я не зрозумів, ця куча більше є і більше є. Я ж нажав продаж. А десь от береться і береться. Цікаво, якщо сюди відро принести. В общем, там з загальним налаштуваннями чомусь продається занадто дорого. Але я ніби то щось там по мінімуму поставив, то вже більш-менш. Так, що я бусика тоді купив і змолотив перше поле. І от що я зрозумів, що гірчиця врожайна штука. Гляньте, яка маленька грядка. Так, хетезік працює. 1 гектар. 3 тонни 200. І тут вдобрено було на 50%. Тобто ще могло бути на 20% більше. 20% від 3 тонн, ну, коротше там. Було би ще більше. Це ж, мабуть, гречка, да? Да, це гречка. Мені цікаво, тут то взагалі зараз круга пройде і повний бункер буде. Я не знаю, яка сіпанка. Ну, дуже лагована карта. Давайте зробимо снять саму розгрузку. Я там дивився якраз, блін, дивіться, дон попався зі скидкою 50%. То я що думаю? Я думаю, ми чуть помолотимо і попродаємо. Попродаємо і купимо дона. Бо дон це круто. Поки в оренду навіть чого брати не буду. Так, і можливо навіть якісь дерева потягаю. Зараз хочу подумати, що і як краще зробити. Нормально сипає. Так, гірчиця. Орчиця, гречка. 53, гречка. 55, нормально. 33 зараз. Ще б... А, давайте той молотить, а ми будемо зараз притягну якесь дерево. Надіюсь, нас не засипло грошима. Бо я теж не люблю ці читерство. Але нехай то буде на той момент компенсація. Ось кусок поліна. Компенсація за баги, глюки, вильоти і все те інше.
Одне є. Ці дерева не мої. Їх не садив, це не моя територія. Так, там нормально все. Дивіться, як я поняв, він же, я хотів сказати, що розгружається. Але ні. Він просто не може війти в поворот. Що там у нас? Ні, ну дивіться, ух, урожаюка. І гірчиця забез. Ну і дивіться, гірчицю складно сіяти, де там. Де вона? Бачите? Молотив зразу і сіяти. Ну що, прикольно. Я ще горох не сіяв. Треба горох буде посіяти. Попробувати. Так, хетезік виконує завдання. Треба допомогти, щоб скорій було 700 тисяч. О, 43%. 700 тисяч на дорозі не валяється. Другий діапазон. Да, навіть якщо так подивитись, мені все одно дуже багато до тієї лінії. Скажи, ну багато навіть. Ай, горбиги. Оце яма. Тут ще щось росте. Я вже задовбався. А додому ще жатка треба. Мабуть, трішки зменшилось. Ніби туди.
Так, комбайн поїхав вивантажуватись. Надіюсь, все нормально буде. Хочу з неба глянути. А чого, дивіться, хоча я вже багато зробив. Я ще йому чуть туди, чуть назад. Якесь село у нас, а ти будинок. Після ось цього він сюди поїде? Чи сюди? Ну стоп тут, а значить поїде і сюди. Ой. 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 Так. Комбайн. Він походу там застряв. А ні, все добре. Все чудово. Бісів насмак. Зараз там як ту яму в'їдемо, то буде дуже кепсько. Трошки культиванув комбайн, молотнув, вже 8 кубів. Так, 8 кубів. 8 кубів, 8 кубів. Ціна яка там? Ну ще нам треба і треба. Не пам'ятаю, що він тільки два... А, він же ж так далі молотить. Треба під'їхати ближче до його. Ти пропустив. Так, я ж поле продам. Де це воно? Ось це. Копійки. Нічого. Потім все куплю. А, у мене яйця є. Давайте ми попробуємо.
Автовибор груза. Вот стрел Alt Z. Угу. Не то. О, бомбезм. Я не знаю, 4 подона влади. Пише 4. Я думаю, зараз дрифтане. Так, години. Часто лупашить занадто. Вже якісь зараз темніть прям почне. А продавати буде так? Да. Бомбалейба. Дуже бомбезна машина. Ще ззаду прицепчика. Просто якщо мед возити, 4 підони, ну ви розумієте, хай би в 2 яруси. Да, 4 подони, подіжіть. Отключить, включить зліва. Де це тут було вибрати зліва? Наняти роботника. А, включить, добре. Подони. А, дивіться, МКР взагалі 2. Більші мішки 4. Негабаритні подони 3. Двократні подони. Подони з бочками. Метал, овочі. Ще прицепчика можна брати. Двадцять? Ні, більше 20. Та ну. Раз заповнив і забувся. На їх тут можна цих парничків наставляти. Пам-пам-пам. Так, от деревина на це. А, вона довго робиться. Нам так зразу гроші не дасть. Так, щось. Щось цей виїхав. Відклонився від свого курсу. Два куба є. Виліз. Два куба є. Тут а що в нас? Капець. 10.
10, ну 3 було, 7, але зараз ще нам. О, ще тут багато. Мабуть, все-таки ще чуть культіванути. Я надіюсь, скидка не пропаде. Ще й прицеп такий прикольний. 23 куба. Що? Чизель. Ай-яй-яй-яй. Треба скорі упашити поле. На, я вже тут зробив дугу. Якось так вийшло, я не хотів. Так. Я тут, а як бути на місці, топчусь. А хоча дивіться. Вже близенько. Пампера. Нічого. 70%. Це дуже потужно. Дивіться, тут нібито близенько, а там ай-яй-яй далеко. Газю, газю. Чому на Альт не додається потужність? Де твоя потужність? 150. 55 гектарів. Це скільки би можна було помідор посіяти? Давайте я домолоцею. Хороший комбайн. Дуже. Бачите, він на автоматі сам дуже прекрасно висипає. Без лишніх проблем, ніде не загруз, нічого не перевернувся. Поставив і пішов собі. Я його відремонтував перед тим, як молотити.
Свою ідею все, що в Камазі, це вийшло з цього поля. Мені цікаво, там може 15 тонн. Ну, 14. Ну, не то на кубів. Чому так темно? Чому не генеруєш? О. Поїхав. Ні, 11. Поїдемо, продамо. Правильно. Що там вимає? Уже нічого. Зараз буде нам 400 тисяч за тепло. Ну, погано, непогано. Зараз, а потім подорожче є. Ми ж не будемо це продавати зараз. Але в нас буде проблема, нам не буде де його зберігати. Тому нам буде треба. Буде треба. Це ж тільки на сушильні можна зберігати ці культури, якої, звісно, в мене немає. Чотириста, навіть більше. 440.
Тікайте, розїду, тікаю. У мене ще багато є. Тільки от я навіть не знаю, де стати. А я стану отам. А ні, там я не стану. Ще зараз зіла. Зіла. Зіла суперсіла. Все поле вже можна орати. А, нема чим. Ай-яй-яй, його солярка кінчається. Так, давайте збережемо 73%. Shit. Є багато. Поле безкінечності. А воно то менше. Менше в рази від більших тих полів. Чи якийсь там, може, це гіпноз? 50. 55. 55. Ой-ой, мені оце п'яте вже не нравиться. 200. Oh my god, above. What is he doing? Чи тут є великий подах? 51. 40. Shit. Як завжди, росте Пастернак. Та Пастернак. Дивіться, Пастернак, він завоював половину полів. Це жах. З цим багом треба боротися буде. Ужасний баг. А це баг. Бо він як посіється, він без кінця і краю росте, його не можна зібрати. Не можна ніяк утилізувати. Дивіться, і лізе. Лізе під горку.
Але якщо зупинитися, то вже не поїде. Ні, нібито небагато мені тут залишається. Печи, печи. Парників треба буде набрати. Парнички, парнички. Зараз гляну на ціни. Може вигодні буде бусиком возити, продавати. Чини, чини, чини. Де там воно? Встиг я чи ні? Все. А. Наробив. Не побачив, де воно. А, салат. 19, 24. Нема великої різниці. Помідори. Клубника. Ой, все марно. Так, я вже тут вічність. Ще багато, багато, багато. Де це воно? Віць, небагато залишилось. Ну його в дупу. Треба якийсь культиватор на шириною 40 метрів. Мінімум. А я не знаю, що тут є в ігрі таке. З турбоядерних культиваторів. Пам-пам-пам-пам. Мабуть, ось це. Ні. Значить, ось це. Ні, ось це. Що, всього 24 метри? Ви що, знущаєтесь? Це ж ні про що. Жах. Так і живем. Джару, джару, дай джару. Гару, гару. Ну, небагато. Нібито. Я вирівняв поле. Я не знаю, куди ХТЗ далі поїде. Мабуть, ось той кусок. А, в відсотках, що там? Ой, щось таке все біле. 87. То є вері потужно. Так, поки то стоїть. Бум-бум-бум. А чому так маленько? Я вже думав. Тут повний зіл. Потужний трактор.
Пам-пам-пам-парам-пам-пам. ДМТЗ. 5600. Так, якщо нам 700 тисяч дадуть. А, жатка, жатка до комбайна. Я її зі скидочки прицепа взяти, щось це таке, це ж копійки. А, з нашивками не зовсім. Нічого, для початку без нашиву. Не можна скидочки. Ого, а за що? То вже і так краще. Чому кубнитель такий дорогий? Кольори. Не. Жатки. Жаточки, жаточки. Я не знаю, не сильно хочеться мені ту восьмиметровку. Ось цю. Авторозвантаження все-таки в нас не буде з такою жаточкою. Колір мені не до вподоби. Це вже краще. Ціна. Нема червоної? Нема. Ну, буде без авторозвантаження, думаєте. Да, я зіла там поставив. Там ще не так і багато. Так. Розкидати. Бабло ще не треба. На цьому відео завершується. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.